Поговоримо з Олексієм Ковалом, журналістом, міжнародником, нашим колегою і китайознавцем. Вітаю, Олексію, радий бачити. Вітаю. Ну, парламентська асамблея Ради Європи буквально кілька годин тому проголосувала за визнання Росії фактично країною-терористкою. І на твій погляд, як це взагалі може вплинути на подальший перебіг навколо Росії? Якісь санкції, можливо, додатково з'являться, якісь обмеження для Росії? Чи це чисто таке, знаєш, номінальне голосування? От що було? Ну, я не думаю, що це номінальне голосування. Справді, я думаю, що це буде мати певні наслідки, але тут важливо розуміти, що кожна країна для себе визначає своє є поняття визначення тероризму. Да? Тобто, якщо така велика організація приймає рішення про тероризм, то це сигнал для всіх країн, що справді це країна-терорист. Так? Це режим терористичний. І, в принципі, і президент України так само про це сказав, що наразі Росія виступає як терорист, який взагалі не зрозуміло, що до чого домовляється. І якщо ми говоримо про якісь взагалі відносини, там перемовини з Росією, мирні чи немирні, про завершення війни, то, як сказав Зеленський, Росія має відступити від цього статусу країни-терориста, і тоді з нею, як з ворогом, можна вже буде вести перемовини. Наразі ми не бачимо, що Росія йде таким шляхом, вона надалі залишається терористом, тероризує населення України, і, власне, тому якісь там перемовини з нею неможливі. Ну, добре, Генасамблея ООН теж визнала, фактично проголосувала, да, за рішення, яке було засуджуючим для Росії після цієї їхньої дурнуватої анексії українських віджатих територій. Знову ж таки, оці ланцюжки, вони зливаються в якусь певну, скажімо так, зовнішньополітичну річку. Зрозуміло, що Росія на зовнішній як з точки зору зовнішньої політики має повний крах. Але, тим не менше, з нею продовжують зустрічатися, їй там десь намагаються йти на зустріч, Ердоган зустрівся із Путіним. Тобто, з одного боку, ніби і є санкції дипломатичні, так? А з іншого боку, все одно залишаються якісь місточки для контактів. Для чого? Який сенс? Ну, деякі країни такими контактами роблять собі, перш за все, якісь, ну, намагаються, скажімо, зробити якісь, можу сказати, собі бонус, переваги. Переваги, да, тому що Ердоган вважає, що він виступає як посередник, да, посередник у перемовинах між Києвом та інші країни, як ми знаємо, таких на себе повноважень не беруть. Да, тобто от Ердоган веде таку політику. Йому він веде подвійну фактично гру. Спочатку веде перемовини, а потім, власне, домовляється з Путіним там про дешеву нафту, газ і так далі. Там третю нитку газогону він хоче говорити з Путіним. Тобто у нього і деякі політики так себе і поводять. Тобто вони з одного боку, їх країни в ООН голосують справді за українську резолюцію, за антиросійську фактично резолюцію, а з іншого боку вони продовжують тримати контакти з Росією. Тобто, але це політика, розумієте, то політика загальна, да? Тобто, якщо ми розглядаємо ООН, це все ж таки окрема організація, а кожна країна вибудовує свою політику і не відмовляється від перемовин з Росією, тому що їх фактично цей конфлікт не заторкує, да? Тобто їх не, ну, їм не болить наша біль, розумієте? Добре, ці подвійні стандарти фактично б'ють в підсумку глобально по всьому світу. От керівник зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу буквально от зробив вчора, здається, да, в нього була блискуча промова, в якій було проаналізовано фактично всі помилки, яких припустилося європейське співтовариство, зокрема, в зовнішній політиці. І дійшов висновку, що потрібно фактично зараз, ну, не закривати очі, не продукувати цю політику подвійних стандартів, називати речі своїми іменами. І виходить так, що з одного боку є розуміння, а з іншого боку є конкретні вчинки і справи. Коли нарешті зрозуміють, що вчинки і справи мають йти от поруч, фактично, одним курсом? Ну, я думаю, що це якраз тривалий шлях для багатьох політиків світу. Це дуже така велика перебудова мислення і взагалі своїх уявлень про світ. І якщо справді, якщо б
скажімо, західний світ попередив війну, да, не дозволив їй почався, про що власне і йшлося, да, тобто, то тоді б вся ситуація була, вона виглядала би по-іншому, да, тобто зараз фактично світ просто на ходу, на по ходу цих подій перебудовується, і вони справді ще, скажімо, часто їх заяви, наприклад, вони не йдуть в контексті їх дій, да, тобто вони можуть багато обіцяти і підтримувати Україну з словами, як ми знаємо, висловлювати підтримку чи якісь там занепокоєння, але насправді нічого не робити. Це досить тривалий процес. Я не думаю, що за півроку і чи навіть за 8 місяців війни така перебудова вже сталася у головах політиків. А як у китаєзнавця хочу запитати ще, зараз ситуація взаємин Росії і Китаю, як ти її оцінюєш, зважаючи на, скажімо, заяви міністра закордонних справ Мао Нін, який фактично засудив, в принципі, ці от бомбардування мирних міст України, от, але з іншого боку Китай ніби і не демонструє, скажімо так, ставати своїми діями на якісь із боків цього конфлікту. От що відбувається зараз в цих стосунках Росія-Китай? Ну, саме так. Тобто Китай розділяє це все. Тобто він може, він говорить про, він засуджує війну як таку, да? Тобто це була вже кілька заяв, що він засуджував війну як таку, як спосіб вирішення суперечок між країнами. Натомість він ніколи не засуджував Росію за війну, за те, що вона почала війну. І ця політика залишається наразі актуальною. Тобто вони засуджують от різні акти агресії, але не називають агресора агресором. От така політика. І в принципі китайська справді політика, вона виходить з того, що Китай безпосередньо в цьому війні не участвує. Він тільки заявляє про якісь свої наміри брати участь, відіграти якусь роль як Ердоган, як посередник, але навіть вони цього, скажімо, не роблять. Да? Тому що нема, в принципі, жодної сторони, не з російської, не з української сторони, нема запиту до Китаю, щоб він конкретно до чогось долучився. Хоча Зеленський, як ми знаємо, він звертався до Китаю, що він говорить, що ми б хотіли, щоб Китай відігравав більш активну роль. Але наразі позиція нейтралітету – це така позиція, яка Київ теж влаштовує, тому що найгіршою для нас варіантом був, якби Китай допомагав Росії в цій війні. Але цього, як ми бачимо, не сталося. Ну, міністр закордонних справ Кулеба вважає, що нинішня позиція Китаю, вона більш виграшна для України, ніж для Росії. Ну, звичайно, якщо б ми мали, якщо б він допомагав, Китай цілком міг би допомагати Росії зброєю і так далі. Тобто, якби він, ну, тобто, ми знаємо, що багато, скажімо, зброї, яка, власне, виробляється в Китаї, це зразки, які схожі на російські зразки, чи навіть є копією з російських. Тому там, звичайно, є арсенали, які б були, допомогли б Росії. Хоча, як ви знаєте, наприклад, китайські дрони використовують і та, і інша сторона. Да? Але ці дрони, які вільно продаються на ринку, і тому ми не вважаємо, що Китай є учасником конфлікту, розумієте? Гаразд. От Китай економічно більше залежить від Сполучених Штатів, від ринків Європейського Союзу. Але сировинно дуже сильно залежить від Росії. Скільки ще він може балансувати між цими двома інтересами? Ну, він буде намагатися балансувати якнайдовше, тому що для нього справді західні ринки, західна економічна співпраця більш важлива, в десятки разів за обсягами важливіша, ніж ринки Росії. Натомість ринок Росії – це джерело сировини, і, власне, ця ситуація, конфлікт Росії з Україною створив для Китаю вигідне становище, тому що він тепер намагається диктувати ціни росіянам і купувати їхню їхні енергоносії, їхні ресурси задешево. Тобто фактично ця ситуація от в цьому сенсі вона є на користь Китаю, тому він різко збільшив закупки російської нафти і газу, певно, ну, кілька місяців тому. Зараз ця ситуація знову там змінюється. Ну, Індія так само себе поводить. Вона так само збільшила покупки російських енергоносіїв. Тобто все це, звичайно, це не підпадає під санкції, тому що енергоносії купують і інші країни. Тому ми бачимо, що для Китаю просто це вигідно. Тобто він для себе використовує цю ситуацію на свою вигоду.
Тобто Китай буде тримати цю позицію до останнього, поки вже в нього, як то кажуть, не заберуть останній аргумент. А який може бути останній аргумент для Китаю, щоб він нарешті визначився? Воно буде аргументом те, що йому вже чітко показали, якби межі, да? Тобто, якщо, як вони кажуть, що якщо безмежна оця російсько-китайська співпраця, вона все ж таки має межі, і в певних питаннях Китай не буде підтримувати Росію. Наприклад, вчора він утримався від цієї резолюції, але утриматися – це теж позиція, да? Це не підтримка жодної сторони. І Америка, наприклад, дуже чітко сказала, що оцею межою буде якраз спроба Китаю допомагати Росії обходити санкції міжнародні. Якщо Китай зробить спробу допомогти Росії обійти санкції, які на неї накладені, звичайно, Китай сам зіткнеться з санкціями, і він цього хоче уникнути. Ну, це вже очевидний прогрес, тому що раніше Китай разом із Росією блокували будь-які рішення по Росії, а тепер Китай утримався. Це вже прогрес? Ну, так, так. Дякую, Олексій. Спасибі. Олексій Коваль, журналіст, наш колега-міжнародник, китаєзнавець, був з нами. Дякую, Олексій. Далі.